Сьогодні ми маємо самостійну незалежну Україну, а це означає, українська повстанська армія перемогла. І сьогодні і надалі ті три букви УПА сьогодні приводять в втрати багатьох нервів українського народу. Чи є в історії подібна армія? Великий знак запитання. Я думаю, що слова великого полководця генерала де Голля, який сказав, якщо я мав таку армію, жоден фашистський чорний би не зробив на територію Франції, є цьому підтвердження. Сьогодні в кабінеті голови обласної ради висить портрет Степана Бандери. Сьогодні, приїжджаючи посли наших сусідніх держав, європейських держав, багато з них, дивлячись на цей портрет, завтрістю, спілкуючись зі мною, говорять про нашу історію, про мужність нашого народу, про мужність наших героїв.